Добрий день. Ми знаходимося у місті Дніпро, Дніпро-Жидовський, як прийнято називати нас, біля головного закладу, головний гадюшник нашої області та й всієї нашої країни, Петушарня, вибачається, прокуратура Дніпропетровської області. Чому я так називаю? Я Анатолій Руденко. Фігурант справи Анатолій Руденко проти України. Саме тут сиділи негодяї, такі як Шуба, такі як Тригубов, синок Юшкіної секретутки, який підробив документи і вкинув мене в добуцегарні до 4,5 років одиночки і 1,5 роки психушки. Зараз є досить широка справа Лісового про начебто йому вручення в 2007 році 400 тисяч доларів хабаря. Я був якраз в СІЗО, коли його привезли. Я пам'ятаю, як його покалічили. І саме покалічили хто? Той самий Шуба і той самий Тригубов. Вони вимагали з нього відстягувати 300 тисяч щомісяця. Ну ладно, Лісного я готовий дати показання, свідчення про те, що його катували в СІЗО. Але я розповідаю про свою справу. Я, Анатолій Руденко, Тригубов, підписав за завданням іншого фігуранта, працівника зараз Генеральної прокуратури СС Борисова, колишнього заступника прокурора області, який зараз відповідає за корупцію в Дніпропетровській області. Луценко теж фігурант моїх справ, генеральний прокурор без юридичної освіти. Луценко 2006 році приїздив, я йому передав документи про факти привласнення комунального майна в Кривому Розі. І він передав ці документи ДСБС, на підставі цих документів проти мене було сфабриковано справу. Я зараз запитую Луценка, щоб він мені дав відповідь, де ті документи, на підставі чого. Якщо я винен, я готовий відповісти. Луценко мені не відповідає. Я Луценку писав у 2007 році, коли мені відбили нирки в СІЗО. Мені вдалося витолкати на нього, на міністра внутрішніх справ, вдалося витолкати заяви про знущання наді мною фізичне. Мене після того, як криворізькі правозахисники Інна Іванченко і Валентина Кривда іншому петуху Ющенку передали заяву, що в Кривому Розі до СІЗО вкинуто під час виборчої кампанії журналіста, він подивився, я за 5 хвилин перезвоню Шубі і виясню це питання. Він мене кинув. Ну, він, правда, кинув всю країну. Хочеться мені запитати, де ж хоч ті бумаги, що тобі вручили, тварюка. Такий, як і Юлька. Він казав, що Янукович і Юлька – два сапога пана. Він правильно казав. Бо і він теж третій сапог на середню ногу. Антон. Я вибачаюся, але довели країну і довели мене вже до такого стану. Так от, тоді СС Борисов сфабрикував за завданням Шуби проти мене справу. І мене після того, як Кривда і Іванченко передали скаргу в Криворізькому СІЗО Бубліку, страшно збили зеки. І відразу за розпорядженням того ж самого Юрія Григоровича Вілкова, голови облради, мене направляють на обслідування у психушку Дніпропетровської області, так звану Ігрень. Коли мене привезли в Ігрень, я роздівся, я був весь фіолетовий. І охорона психіатричного закладу відмовлялася мене брати. Говорила, що ми його не візьмемо, тому що
він гикнеться, на нас спишуть. І конвоїри, ні, чи ти не сказав, що ти, не вірять, все. Я тоді написав заяву, що мене побили в Кривому Розі в СІЗО, і вони зникли документи. Потім я писав, мені пишуть, що я ніде нічого не звертався. Але є люди, які свідки цього. Ми зараз, наша організація, наша правда бореться з каральною психіатрією. Так от, зараз у мене в руках є кримінальна справа, яку сфабрикував проти Любарського Анатолія Анатолійовича. Прокурор Токар сидить зараз тут, завідує слідчим. Цей мудак зробив його психічно хворим. Людина провела 8 років за злочин, якого вона не робила, бо вони хотіли забрати його дом. У нього дом на Матроській, 19, поруч із СІЗО, в хорошому місці, будинок. І вони хотіли в нього забрати будинок таким чином. Просто мені дзвонить весь час, що врятуй, врятуй, бо вони мене знову хочуть вкинути. Що я можу врятувати? Коли паразити Виноградова його, була тут заступником, уволили її за корупцію. І Токар зараз сидить, спитайте в нього, чи пам'ятає він Любарського, людині, який він відправив на себе. Я щось не отримую дзвінків останній час, може вже його живим не буде, але я запитаю. Прийшов час, коли треба запитувати. І коли мене доставили синього фіолетового у Ігрінь, так звану психіатричну, мені вдалося через цих в'язнів витолкати скарги на генерального прокурора, здається, Піскуна, і на міністра внутрішніх справ Луценка. Так от, я поотримував від Голомші, заступника генерального прокурора, і завжди ми розберемося і все поставимо на свої місця. Пройшов час, пора розібратися, але ніхто чомусь не хоче розбиратися. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші плани? Чи будете ви відстоювати свої права, які були порушені системою правоохоронних органів? Значить, я виграв Європейський суд по справі Анатолія Руденко проти України. Я один з небагатьох, хто отримав на сьогоднішній день відшкодування. Я зав'ячую саме Яценюку. Яценюк на той час, коли ми з ним спілкувалися, був депутатом Верховної Ради, керівником фракції «Батьківщина». Першим номером була Юля, другим номером був Анатолій Гриценко, американський шпигун, який пізніше для того, щоб вернутися в політику, в 2010 році він злякався, що Юлька стане президентом, не Янукович. І разом із Вілкулом домовилися, що в 2015 році будуть толкати Сашу Вілкула на прем'єр-міністра, а Гриценка на президента. І йому потребувалася партія. Він дізнався, що є така партія «Могутня Україна», це я її створював. Але лідер сидить у СІЗО, і він живим звідти не вийде. І вони вирішили підробити мої підписи. Був тут такий аферист, він зараз у бігах, Гашенко. Він землею робив махінації, потім переїхав в Запорозьку область, був головою облдержкомзем. Зараз теж втікають. Вони разом із своєю сестрою Мирошніченко підробили мої підписи, підписи моєї дружини і створили партію, перейменували її якоби на громадянську позицію. Зараз я намагаюся відстояти свої права, ну, чи доведеться, чи ні. Так от я запитував тоді у Яценюка, ну зрозуміло, Юлька тебе поставила третій номер, а за які заслуги вона, американська штурма, поставила другим номером? Він мені не дав відповіді, але він написав мені листа, яким він визнав
лідером політичної партії «Могутня Україна». І коли Європейський суд відсудив на мою користь 18 тисяч євро, я приїхав в Кабінет міністрів, я приїхав в Міністерство юстиції, в казначейство і сказав, коли ви мені заплатите гроші. Мені сказали, вони мають право 3 місяці заплатити. Я говорю, який день? Сказали, 17 жовтня. Я кажу, попередьте всіх працівників, що якщо 17 жовтня не буде мені грошей, вони хай не виходять, бо я підірву весь кабінет міністрів. Потім вони мені сказали, що 17 випадає на четвер, вони не зможуть конвертувати правильно гроші, давай 21. 21 число, рівно о 9 годині, 0-0 секунд, я отримав повністю відшкодування. Тобто держава виплатила вам ці кошти? Я отримав за підписом міністра юстиції Петренко, шановний Анатолій Петрович, за особистим розпорядженням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка держава виконала свої зобов'язання. Я вдячний Яценюку за те, що він передо мною таке зробив діло. Тому що якби він мені не втрутився, то я б до сьогоднішнього дня не отримав нікого. Тобто Україна виконала рішення Європейського суду і виплатила вам 18 тисяч євро компенсації. Так. Скажіть, будь ласка, ви займаєтесь правозахисною організацією, допомагаєте людям, так відкрито називаєте фамілії посадових осіб, чи не боїтеся ви за своє особисте життя? Справа в тому, що ми живемо в час, коли в країні робляться страшні речі, роблять їх, на жаль, поліція, а ще більше, страшніша структура, прокуратура. Луценко приїжджав сюди, значить, люди намагалися йому вручити документи, і наша колега Тамара Шинкаренко, яка в 2005 році все-таки йому вручала про те, що селян покрали майно в селі, значить, і вони тягнули людину на героя України, але не пропускали. Тому вона прорвалася до Луценка, вручила. Ця справа потихеньку рухається. На мене були неодноразово вчинені замахи. Ось останній раз саме за заявою прокурорів мені було порізано сідниці ножами. Перед цим мені було вскрито ось скальп знятий, перебиті руки, перебиті ноги. Мені 62 роки, я повинен державу. Тобто ви вважаєте це за вашу активну діяльність? Да. Тобто загроза вас несе відповідальність, прокуратура області конкретно, Матвійчук, нинішній прокурор, так? Тут працює Кривенко, який закрив справи, тут всі бандити Кривого Рога, всі вони тут працюють. Всі бандити, які є в прокуратурі, вони зосередочені тут. Зараз я займаюся те, як прокуратура хоче обанкрутити таке крупніше предприятие в Кривому Розі, такого кондитера, як товариство з обмеженою відповідальністю МІ. Рік назад президент, кондитер, мені як кондитер, кондитеру сказав, я знаю вашу проблему, я нею займуся. Збрехав. Мені відомо, що в судах у вас є позови до незаконних дій слідчих прокуратури. Прокоментуйте, будь ласка. Ой, в мене дуже багато. Ці слідчі прокуратури наробили дуже багато зла мені і іншим. Слідчі прокуратури, вони знищили матеріали справ. Слідчі прокуратури прикрили справи проти злочинців, як проти Гоптарєва слідчого і інші.